вітаю! В ефірі «Книга скарг». Нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити темі паркування машин у дворах житлових будинків. Парковки у дворах будинків. Чому автівки витісняють людей? Автомобілі поступово заполонили не лише дороги, а й прилеглі території житлових багатоквартирних будинків. Така ситуація у всіх містах та обласних центрах України. Хмельницький – не виняток. Машини припарковують не лише на спеціально відведених для цього майданчиках, а й на тротуарах, газонах, перед вікнами квартир та дверима до під'їздів. Автовласники виправдовуються, мовляв, на такий крок змушені йти через нестачу достатньої кількості паркомісць біля будинків і відсутність розгалуженої мережі стоянок по місту. Одні мешканці багатоповерхівок із розумінням ставляться до такої ситуації, інші обурюються перетворенням їхніх дворів на імпровізовані парковки. Це ненормально, тому що людям немає де прийти. Розумієте? Виходиш на тротуар, а там зайнято. Йдеш по дорозі, їде машина. Все може бути. Травма, все остальне. А відповідати хто буде? Мені не подобається, коли ставлять на тротуарах, да, і їдуть по тротуару. От ці джипи, їм безразлично. Вони собі прямо їдуть. Куди хоче. Катастрофически не хватает стоянок, это большую проблему создает жителям дворов. Но с другой стороны, людям в конце концов где-то надо ставить. И вот и получается, что ставят и на газонах, и на детских площадках, и где угодно. Хотя, конечно, это возмущает тех, особенно у кого нету машин. У меня, например, гараж есть, но ставим почему-то это уже возле дома. Почему? Не знаю. Это удобно так. Фахівці роз'яснюють, що причин засилля автомобілів у дворах кілька. Справа в тому, що існуючі житлові багатоповерхові прибудинкові території, які ще були побудовані в радянський період, вони не були розраховані на таку велику кількість автомобілів, як є на сьогоднішній день. Ну, тому особливо в центральних і в існуючих мікрорайонах на сьогоднішній день складається така ситуація. Генеральний план, який був розроблений ще в 85-му році, ну, то там фактично місто було зараз от сформовано як обласний центр в таких межах, фактично, як є, то розроблявся в 85-му році. Кількість автомобілів тоді набагато була менша. Там в декілька разів була набагато менша кількість автомобілів, ніж зараз. Тому не передбачено було під таку велику кількість авто. Їх недостатньо на сьогоднішній день в парку місті. А по сучасним багатоповерховим будівлям, то там ситуація трошечки інша. Там забудовник, не кожен забудовник може на сьогоднішній день взяти таку кількість земельної ділянки, яка би витримала всі вимоги, які передбачені в нормативній базі по парковим місцям, по дитячим майданчикам. Під час капітального ремонту прибудинкових територій старого житлового фонду комунальники за можливості збільшують кількість місць для стоянки автомобілів. Цього року під час проєктування і виконання робіт з капітального ремонту прибудинкових територій ми обов'язково передбачаємо можливість або розширення проїжджої частини перед будинком, або улаштування парковок. Деколи ми намагаємося ці парковки робити з матеріалу, який називають екопарковка. Це такі бетонні решітки, між яких засівається травичка, і коли воно вже укріплюється там влітку, то виглядає досить таки гарно, і машина не брудниться в болоті, і травичка зелена. Всі капітальні ремонти, які будуть проводитися і наступного року, і в подальші роки, будуть проводитись з розширенням і облаштуванням місць для паркування автомобілів. Цього року ми плануємо, що вийдемо десь на 30 прибудинкових територій, капітально відремонтовано, і на цих 30 прибудинкових всіх будуть облаштовані місця під парковки. Але ну, ми розуміємо, що загалом ця цифра не така вже і велика, тому що у місті є 960 багатоповерхівок, які перебувають в комунальній власності. Власники квартир у хмельницьких новобудовах скаржаться, що часто обіцянки забудовників щодо запланованої кількості місць для автомобілів у дворах відрізняються від реальності. У зданому в експлуатацію будинку їх може бути значно менше, ніж прописувалося у рекламних буклетах. Чому ж складається така ситуація?
Ну, з чого починається кожне будівництво? Це з отримання земельної ділянки і функціонально потім якби той самий орган структурний, там міська рада надає земельну ділянку, далі її ж структурний підрозділ надає містобудівні умови і обмеження, в яких чітко має бути зазначено ось такі нюанси. По-перше, це граничний відсоток забудови всієї ділянки, і по-друге, так само чітко вписується і паркомісця. Тобто в нас законодавство вистачає, щоб обрахувати ці всі показники. Забудова має обраховуватись таким розрахунком, щоб на одного мешканця перепадало 12,2-12 метрів квадратних на кожного мешканця, який в перспективі буде купувати от цю квартиру. Так само має відводитися і відсоток не менше 25% – це озеленення. Так само це все для житлових будинків окремо існує. От цілий розділ в ДБНах по плануванню міських і сільських поселень, вони зазнали змін, і от зміна четверта саме стосувалася паркомісць. І в даному випадку в нас має передбачатися і для постійного зберігання машин, так, ну, власників квартир, і для тимчасового користування, тому що як-не-як, але все рівно приїжджають люди і мають так само мати можливість десь розмістити свій автомобіль. То от просто є градація, залежить від того, чи це центральна частина міста, чи це периферія. Якщо центр, то має бути практично одне місце передбачатися на двокімнатну квартиру. Якщо це однокімнатна квартира, то передбачається ніби 0,5. Так? Якщо це периферія, то передбачається от в даному випадку 0,5, тобто половина місця в розрахунку. Тобто, ну, логічно, що не всі мають свої транспортні засоби. Якщо це тимчасове зберігання, то на всі квартири відводиться 10%. Функціонально можна передбачати і прості парковки, це біля житлового будинку. По нових технологіях можна робити підземні паркінги. Але, звичайно, це не є дуже сильно вигідним, і тому забудовники в даному випадку дуже економлять. Парковка машин на газонах заборонена. За це на порушника можуть накласти штраф. Мешканці мають розуміти про те, що прибудинкова територія, як і по суті будинок, то є їхньою спільною власністю, і ставлять газони на автомобілі не якісь дядьки з дальніх якихось мікрорайонів, а їхні мешканці, їхні сусіди. І вони мають насамперед спілкуватися з мешканцями, щоб не робили цього в їхньому спільному дворі. Якщо вже ж не розуміють, то, мабуть, треба звертатися в поліцію. Патрульна поліція наголошує громадянам, що в житловій зоні заборонено транзитний рух транспортних засобів, також заборонена стоянка транспортних засобів поза спеціально облаштованих для цього місцях. Також заборонена стоянка, яка утруднює рух пішоходів та оперативних транспортних засобів, також навчальна їзда та стоянка з увімкненим двигуном. Патрульні з початку року склали понад 1200 постанов за порушення стоянки та зупинки транспортних засобів в заборонених місцях. Сюди також входить порушення стоянки транспортних засобів в дворових територіях. Що найчастіше порушують? Найчастіше порушують, це ставлять свої транспортні засоби ближче 5 метрів від контейнерів для збирання побутових відходів, ставлять свої транспортні засоби на газонах, ставлять свої транспортні засоби на тротуарах. За це передбачена адміністративна відповідальність за частиною 1 статті 122 у сумі 255 гривень. У разі, якщо транспортний засіб суттєво перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху або створює безпеку дорожнього руху, тоді за це передбачається адміністративна відповідальність у сумі 510 гривень, це за частиною 3 статті 122. Патрульна поліція звертається до всіх громадян, будьте взаємотолерантні, паркуйте свої автомобілі в спеціально відведених для цього місцях, так, або якщо немає таких місць, то так, щоб це не заважало іншим учасникам дорожнього руху. Щоб місто не перетворилось на суцільну парковку, архітектор радить не нехтувати питанням облаштування місць для автомобілів у дворах багатоповерхівок. Хмельницька міська рада розробляє детальний план території центральної частини міста Хмельницького і коригується генеральний план міста Хмельницького. Ну, я б рекомендував би більший акцент зробити на завданні спеціалістам, які розробляють дані об'єкти, акцентувати на
от цю проблему дефіциту парку місць. Ну, в детальному плані території центральної частини міста, там, я думаю, що будуть враховані ті всі потреби, і, можливо, десь знайдуть земельні ділянки під підземні паркінги. За підземними паркінгами – майбутнє. Це підтримують як закордонні, так і українські фахівці. Громадські активісти солідарні із ними. Чи потрібні паркови? В багатьох містах і за кордоном є таке поняття, як багаторівневі паркінги, підземні паркінги. Тобто я вважаю, що місто, якщо воно рухається в майбутнє, тому що все одно через там 5-10 років кількість машин кардинально буде більше, тому що все ж таки йде якби економічний розвиток і здешевлення транспортних засобів. Тому треба орієнтуватись на те, що автомобілів буде більше. Який же вихід із ситуації? У кожного своє бачення. По-перше, має бути пропозиція. Мають бути наявні стаціонарні автостоянки. Якщо б їх була б величезна кількість, то я думаю, що в більшості мешканців, особливо взяти на такому побутовому рівні, людина боїть, переживає за своє рухоме майно, то вона б все-таки надавала перевагу більше стаціонарним стоянкам, де все-таки є якась там охорона, якісь чергові, якесь обслуговування. І просто треба збільшувати пропозицію, яким чином це забезпечувати, чи за рахунок зараз на сьогоднішній день підземним рівнем, чи надземним, чи багаторівневими якимось паркінгами. На це питання треба піднімати. Має бути контроль. І особисто навіть там міський голова визнав, що найбільшим їхнім мінусом це є те, що не запустилося от їхнє управління архібудконтролю. Воно в нас все виходить на самотечії і на сьогодні навіть немає головного архітектора. Тому містобудівні умови видаються. Ми бачили нові містобудівні умови, але я не бачу такого якісного контролю от саме в таких моментах. Реакція має бути на випередження. Забудовники повинні розуміти, що якщо вони порушують, то вони несуть відповідальність. І коли б один будинок був розібраний до останнього кирпичика, я думаю, що б забудовники всі зрозуміли, що є певні державні будівельні норми, їх потрібно виконувати. На сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори, ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!